світанок. Ріка в усім тумані помацьки блукає. До крові хмара хмару б'є і поспіхом тікає, бо хоче першою край сонечка зустріти і новий день сторінкою відкрити. Рибалка з вудкою на риболовлю йде, і клопіт хазяйок не чути де-не-де. На пасовисько череда пішла, вже просинається село, та йдуть діла. І ліс прокинувся, шепоче край села, кує зозуля, аж луна пішла. Гаряче сонечко зустрічає все живе. Живе моє село, любов моя живе. Браво! Спасибо это вам, вышло. Спасибо! Это собственно вас... Собственно? Спасибо. Рады, что вы к нам пришли. Ну, всякие здесь. Рады, что...